Мої вітання, це програма «Після новин». Її гість сьогодні Віталій Якубів, колишній заступник начальника ЧТУ з технічного розвитку підприємства. Пане Віталію, добрий вечір. Добрий вечір. Я вас рада бачити, безперечно. Зрозуміло, що ви вже не працюєте в Чернівецькому тролейбусному управлінні. Вас попросили піти? Мені заставили, попросили? На мене був здійснений такий тиск, що мені довелося звільнитися по факту. Як і на інших працівників. Так розумію, що ви з ними підтримуєте зв'язок, спілкування? Ну, звичайно, тут, скажімо так, окрім нового керівника, з тими, хто працював, нормальні відносини робочі були, тобто там не було ніяких проблем. З людьми підтримуєте зв'язок. Скільки років ви пропрацювали в ЧТУ? Ну, більше 2 років. Більше 2 років. Я б хотіла також, щоб ви розповіли про ваші ідеї і про ваші напрацювання. Ну, я до ЧТУ працював у всіх практично робочих групах, які займалися закупівлею техніки, розробкою транспортної моделі міста. Тобто я з транспортом був дуже... Це справа вашого життя, так? Так, мені це подобається, я це знаю, я це розумію. В депо я виступив ініціатором створення 9-го тролейбусу. Це ваше дитя? Так, так, що я, можна так починаючи від ідеї, направда, трошечки був маршрут спочатку з одному на інший, лише до готеля «Турист», але потім, скажімо так, врахувавши побажання людей, він був адаптований до Соборної площі. Тобто це, починаючи від того, якщо пам'ятаєте, випробування було спочатку тролейбуса на автономному ходу, ще які ходили по 11-му, ми попробували, як він зможе проїхати, переконали, що технічні параметри дозволяють. Попросили міську раду, щоб дозволила нам закупити 4 машини, закупили 4 машини, відремонтували ще автобуси, тому що це автобусно-тролейбусний маршрут. І так вийшло, що дійсно це одне з моїх напрацювань, то, що лишилось без мене, після мене. І друге таке основне – це проєкт лінії, яка по Старожуцький шлях вулиці. Тобто це була ідея, так 11-й маршрут виявилось, що він має дуже проблеми через технічні характеристики тролейбусів його тепер. Ну, чи в теперішньому, чи в минулому вигляді по вулиці Головній. І в мене виникла ідея зв'язати Садгору з центром міста через Калинівський базар. Це була ваша ідея? Так, це була моя ідея через Калинівський базар і до університету. Тобто під цей маршрут якраз ту побудувати лінію. Там не треба будувати підстанцію нову, там достатньо додати комірку. Ну, було зроблено проєкт. Ну, проєкт – це величезна заслуга це і Олексюка, і Іванічка колишнього головного енергетика. Які теж вони не саме працюють. Так, яких також звільнено. Тобто, з таким самим штиском. Або ну, створені були що, умови ні, до цього? Ні, їх просто викинули, як, просто не, як викинули. Не потрібно. Фахівців, направду. Ну, фахівців нове керівництво особливо не любить. І третє моє, скажімо так, основне напрацювання займався, скажімо так, інформаційними системами. Тобто зовнішнє, внутрішнє табло. От на всіх тролейбусах електронні ці всі табло, оце все налаштовувалося і підтримувалося в робочому стані мною. А зараз не підтримується. Ну, нове керівництво сказало, новий керівник мені дословно сказав, що ето рисування нікому не треба. А, тобто, що це ви щось там собі намалювали, це не потрібно, нікому не потрібно. І от тролейбус номер 364, який вийшов з планового ремонту вже за нового начальника, там можете, хто не вірить, мені може переконатись, він їздить з неробочим електронним табло. Ну, це не треба. Інші міста навпаки, на старі тролейбуси купують нові електронні табло, налаштовують їх, щоб людям було зручно. Тому що то є велике, то здалеку видно, то людям зручно. У нас навпаки йде деградація. Тобто, передусім, ви ЧТУ, новий керівник, який почав очолювати ЧТУ в лютому так. цього року, просто легко і вільно прощається, ну це я так дуже красиво зараз сказала, з направду фахівцями. Ну, йому це, як моє враження, йому не потрібні, йому навіть без різниці, фахівець, не фахівець, він просто масово звільняв місця, для, можливо, для своїх знайомих, тому подібне. Він займається чим завгодно, але крім, скажімо так, ЧТУ, йому це, основне це працевлаштування певних осіб. А що тоді буде, що взагалі зараз з ЧТУ, я просто намагаюся, тому що не так давно, відносно, звичайно, що в цій студії був водій ЧТУ Юліан Василю. Після ефіру були різного роду емоції, шквал емоцій і так далі. Я б хотіла зрозуміти, ситуація на підприємстві і до чого це все призведе?
До чого це призведе? Чи вже призвело, чи вже призводить? Ну от, відвалюються двері, колеса. От, до речі, я пам'ятаю ось цей момент, коли на ходу просто випали двері. Перед цим колесо. Це провина кого? Чого? Наслідок, прямий наслідок дій чиїх і чого? Ну, щоб ви розуміли, двері в чеських тролейбусах, вони напрочуд надійні. Якщо пам'ятаєте, прийшли ці вживані тролейбуси, то толпи просто видавлювали ці двері і вилітало в крайньому випадку скло. Скло. А тут порожні, щоб ви розуміли, тролейбус. На двері ніхто не тисне, тому що тільки сидячі місця, ці двері відвалюються. Щоб ви просто зрозуміли, що наразі з технічним станом. Тобто техогляд взагалі що не проводять, чи як? Ну, за минулого керівництва, от кожен тролейбус заїжджав, він заїжджав на спеціальну яму. Закрістану Лексюка, так? Так, він заїжджав на яму, там механік проводив огляд. Нове керівництво вирішило, що це не потрібно робити. Тобто тролейбус можна не оглядати, а запускати на лінію без огляду. Це з лютого? Я так розумію, що це як тільки пройшов? Ні, це не зразу з лютого. Новий керівник зробив новий штатний розклад і вирішив, що ця людина не потрібна, яка буде робити цей огляд. І зараз тролейбус заїжджає просто-напросто в депо, повз цієї ями, ніхто його не оглядає. Але ж йдеться про безпеку чернівчан, пасажирів. Це навряд чи хвилює. Гаразд, ну я... Тут, виходить, якщо водій десь якимось відчув щось не так, то він може написати заявку. Але розумієте, це дійсно безпека, це є здоров'я, це є життя людей, це на самотек. Залишати, звичайно, що не можна. Не можна. Наскільки діями Петра Продана обурені в тому колективі, який ще зберігся? Ну, я тут не можу сказати, як вони там обурені. Скільки ви вже не працюєте часу? Ну, я з березня не працюю, тому сказати обурені, не обурені я не можу. Скажімо так, дехто мовчить. Більшість фахівців, з якими я контактував, не також звільнені, на жаль. Тому... Але, скажімо так, в розмовах, бажання з ним працювати, більшість з них не виявляє жодного, навіть якби була можливість така. Тобто із приходом нового керівника працювати стало неможливо? Так. Які умови він для цього підготував? Просто хочу зрозуміти ширший спектр того, що відбувається в ЧТУ. Тому що зазвичай те, що ми висвітлюємо в ефірах чи в сюжетах, це з таким потім спротивом зустрічається нового керівника, ну і взагалі, в принципі, владою. Тому я б хотіла зрозуміти, запитую вас як фахівця, для якого це справа всього життя. Транспорт. Ну от новий начальник прийшов, от розумієте, от крім працевлаштування потрібних його людей, він фактично нічого не робить. Тобто от дивіться, щоб ви зрозуміли, да, штат управлінців роздутий, кабінети, які були вільніше при Лексюку, вони зараз, їх не вистачає. Щоб ви зрозуміли, от зараз жара, рік назад тролейбуси поливалися на кінцевих шлангах водою, працювали в салонах кондиціонери там, зараз де вони є. Зараз жоден кондиціонер в тих тролейбусах, де вони є, до сезону не підготовлено і він не працює. Тобто хто це як не керівник? Два нових тролейбуса, 383-386, більше двох місяців простоюють з вини керівництва. Два нових тролейбуса, за яких заплачені кошти, вони скільки заплачені? Ну, вони були заплачені 7,5 мільйонів, здається, колись. Тобто вони тупо більше двох місяців стоять. Тобто у нас є нові тролейбуси з кондиціонерами. Ну, там один з них з кондиціонером. А, крім того, да, у нас є 10 Хесів з кондиціонерами салона і 4 Дніпра. І тобто жодна машина до літа не була підготовлена. Ага, тобто у нас є транспорт цей з кондиціонерами, але їх просто не підготували до літа. Ну, то його це не цікавить. Його цікавить, що завгодно, крім тролейбусів. Ми вже обговорювали в ефірах, що пан Петро Продан не має профільної освіти. Можна було б на це списати, тим не менш. Але наскільки керівник ЧТУ далекий від тролейбусного управління. Маю на увазі, принаймні, розуміння, де він працює,
І яку, на прикладі того, що і двері випали на ходу, що це несе загрозу для місцевих жителів? Для місцевих жителів це одна загроза. Друга загроза, що може тролейбусний рух зупинитись, тому що він повністю зірвав підготовку до державного техогляду. Тому що має кожного року проводитись державний техогляд, і повинні бути створені всі умови для проведення цього огляду. Він, звільнивши всіх фахівців, він навіть зараз, ну, на даний момент, наскільки знаю, може там щось змінилось, але на даний момент немає навіть умов провести цей техогляд. Якщо цей техогляд ми не проходимо, то приходить припис міськраду в Національну поліцію про зупинку об'єктів електротранспорту. Це є закон України про електротранспорт, 10 стаття, і ми просто вперше з часів Другої світової війни приходимо до зупинки. Оце його прямий наслідок його роботи такої. А пан Петро Продан знає про це чи не знає? Ну, я думаю, що він про це знає, бо то вже, наскільки мені казали, інспектор приїжджав, відмітив, що депо не готове до техогляду і сказав до побачення. Сказав, готуйтеся, а як, ну, скажімо так, такого, що він приїхав і сказав, ви не готові, готуйтесь, ну, я такого не пам'ятаю. Я так розумію, вам створили ці умови, попросили піти, так? Була якась догана у вас чи ну, що? Ну, да, так, мені, я навіть не знаю, як, ну... Та кажіть, як є. Не то, що навіть не нікчемна, а, скажімо, ідіотська догана. Керівник захотів, щоб я організував роботу одного маршрута чисто без кондукторів, за умови, що там будуть якісь стаціонарні валідатори. Якщо хтось не вірить, я можу потім надати мені копію цієї догани. Тобто, щоб ви розуміли, щоб на одному маршруті він планував, щоб тільки можна було скористатися, так, немає ще ні карток Чернівчана, нічого, тільки банківськими карточками. Як будуть їхати? Там діти, пенсіонери, його це не обходило. Тобто, от наскільки людина далека, що ви розумієте, він за це догано, що я не організував таку роботу маршрута. А після цього ви вже що, самі звільнилися? Я зрозумів, що там нема з ким працювати, і просто як на тебе верещить, людина бризкає слюною, я краще уникнути цього. Мені огидно з тою людиною було просто навіть поряд знаходитись. Як і більшості працівникам, які вже теж звільнилися? Я не можу за когось казати. Ну, от у мене, я кажу, якщо хтось когось якісь питання будуть, в мене ці копії цієї догани є, можуть зробити запит на тролейбусне депо. Тобто, от, щоб ви розуміли, от ницість цієї людини, яке воно є. Я, звичайно, запитую суб'єктивної думки. Як думаєте, ну ви вже десь частково відповіли, так, зокрема щодо приписів, щодо Національної поліції, тобто про зупинку. Ви зазначили, що сів Другої світової війни, так, тролейбусного взагалі руху в місті. Але тим не менше, в найближчій перспективі, наскільки критична ситуація на підприємстві склалася? Ну, склалося, як вам сказати, немає фахівців. Можливо, дехто думав, що тролейбус це дуже просто. Він собі буде їхати сам по собі, а можливо купимо нові тролейбуси, там по гарантії вони будуть просто-напросто обслуговуватись. Але насправді воно все трошки складніше і, наскільки я знаю, зараз ремонтами завідує, ну, дуже хороший фахівець, да, але один-два фахівця, вибачте, він погоди не зробить. Чому? От були при Оксюку, ми збирались зранку, 5-7 чоловік, і ми разом думали, що, як зробити. Тобто одна, навіть дві людини, вона погоди не зробить. Це занадто складно, це занадто відповідально. Там є у нас багато типів техніки, є багато різних проблем. Воно вилізе боком по-любому. І навіть ті ж нові тролейбуси, я впевнений, що нормальні тих умови навряд чи хтось зробить. Там теж воно вилізе і в пару мільйонів, і воно... Тільки здається, що це просто електротранспорт, це складно, і електротранспорт помилок не прощає. А що взагалі із кадрами, я б хотіла зрозуміти? Ви зазначили там про одного-двох фахівців, а решта це що? Пан Петро Продан набрав собі заступників? Ну, там багато заступників, які нічого в техніці не розуміють, інженерів, які в техніці нічого не розуміють, там, я так розумію, роздуті. А для чого їх тоді було набирати? Ну, так кажу, от він можливий, ну, це... Якийсь, може, інтерес має, не знаю. То там набрано просто люди під зарплату, щоб просто тягнути з бюджетика гроші.
Так, я розумію, що я не скажу, що це незаконно, воно законно, але так само законно пасажири будуть стояти зараз на вулиці, чекати тролейбуса або йти пішки, це теж буде абсолютно законно. То я так розумію, що це все одно в такий спосіб відбувається умисне чи неумисне знищення Чернівецького тролейбусного управління. Ну саме на підставі таких дій. Тут може бути, що він навіть не розуміє. Не розуміє, що призводить до таких дій, так? Там, але по факту воно так і йде. Скажіть, а таке питання, при попередньому керівництві, як відбувалося, проводили тендери і як почали, продовжили це робити при новому керівництві? Ну тут я по тендерах, там був заступник з тендерних закупівель, я тут, на жаль, не скажете, я не можу сказати. Там, де я некомпетентний, я краще промовчу. Пам'ятаєте, 1 квітня цього року тролейбус біля міськради, трапилася тоді дорожньо-транспортна пригода. Що взагалі з цим тролейбусом? Ну так, скажімо так, це був ХЕС, де я пам'ятаю так. Крім того всього, на роботі ХЕС це була також моя відповідальність. Я вів по ним, скажімо так, контроль, консультував, тому що я всю технічну документацію по них вивчив, програмне забезпечення. І воно мені, скажімо так, також болить, тому що цей ХЕС вже весь цей час, з 1 квітня, він стоїть абсолютно в виді неробочому, ніхто з ним нічого не робив. При тому, що ця машина заїхала в депо своїм ходом. Там було розбите лобове скло, двері запасні в депо були, тобто поміняти їх немає проблем. Всього-навсього треба було викликати фахівців, щоб заміряли скло. Це скло по замовленню, воно є фірми, які його виробляють, і все. Тобто це от ступінь організації, зацікавленості в роботі ЧТУ нового керівника. Оце воно показує все. За 2 місяці він не спромігся елементарний ремонт тролейбуса організувати, причому тролейбуса зчленованого, який в період, коли цей коронавірус, коли тільки по сидячих місцях дозволяє перевезти багато людей. А зараз, скажімо так, щоб він ще був повністю справний, там ще в першому салоні є кондиціонер, тобто можна було більш-менш людських умовах перевозити людей. От до цього тролейбуса з 1 квітня він стоїть без діла. Досі? Досі. Ну це просто жах. Зважаючи на зазначене вами, тобто і в ЧТУ так само економлять на всьому, на витратних матеріалах, запчастинах? Ну, по цьому, по запчастинах мені тут трошки складно. Знаю, що економлять, щоб в такому плані от поскорочували працівників, щоб вони думали, що тільки керівництво, все, він скоротив двірників, прибиральниць. От, наприклад, були випадки, що двірника немає, він знімає слюсар, який має, ну не він знімає, просто змушені слюсари, який мав би ремонтувати тролейбус, здавати в руки мітлу, от, мити, прибирають. Тобто умовне суміщення посад. Ну, даруйте, що я так кажу, я просто не знаю, як це назвати. Ну, тобто це є факт, є прізвище. Інші люди, які поки що там працюють, бояться про це публічно говорити? Ну, не знаю, можливо, дехто боїться, тому що, ну, скажімо так, для багатьох, розумієте, в тролейбусне депо люди підбиралися, наскільки я знаю, роками. Тобто роками складався колектив, і для дуже багатьох людей втратити цю роботу, що він вклав роки свого життя, воно дуже складно. А там зараз він показав, що він будь-кого може звільнити. Там обстановка, допустимо, при Олексюку, от кому щось не подобалось, щось не так, він міг прийти і сказати так, зараз. От копати відсюди до обіду, навіть якщо людина знає, що воно приведе до чогось недоброго, він буде копати відсюди до обіду, щоб ніхто до нього не доколупався, розумієте? Тобто там обстановка абсолютно нездорова. Якою є позиція профспілки? Ви знаєте, я ж знаю, що тролейбусники, працівники писали і звернення до президента, правоохоронних органів. Наскільки я знаю, профспілки дві є. Одна незалежна і одна, офіційна. Ну, позиції офіційної я не бачив нічого, наскільки розумію, їм це офіційні, це абсолютно без різниці. А незалежна, вона піднімає, вона по всій Україні це всі питання висвітлює. Ну, не знаю, в курсі наші керівники чи ні, але
Чернівці вже знамениті оцим керівником на всю Україну. На всю. Бо я дійсно я спілкуюся з багатьма фахівцями по Україні і по Європі. Скажімо так, я ще це в мене почалось до тролейбусного депо. В мене тролейбуси це дійсно моє захоплення. Тобто, про те, то, що тут діється від Швейцарії, Чехії, Польщі. До Росії. А в Чернівцях немає реакції, я маю на увазі з боку влади. Ну, я думаю, реакція буде по-любому, тому що, ще раз кажу, якщо реакції не буде, депо просто зупиниться. Прийде цей припис. Але справа в тім, розумієте, до речі, як ви ставитеся до того аудиту, який проводили? З аудитом там дуже інтересна ситуація. Аудит там чомусь проводять за наші з вами кошти, наскільки я знаю, там взяли фахівця колишнього чи співробітника, чи колегу продана, і він просто-напросто типу займається аудитом вже скільки там. То можна дійсно поцікавити, скільки вже грошей цей аудит обійшовся платникам податків. Я думаю, якщо б вони знайшли, то вже було б це до небес. Ну тому що апеляція така, бо в тому скрутному становищі, в якому опинилися ЧТУ, звичайно, що звинувачують попередників, що до такого стану довели. А ось маємо те, що ні, маємо. Ні, то що тролейбус їде, то ще запас прочності, який був від попередників. Тому що кінчається запас запчастини, та же гума, яка була закуплена, пам'ятаєте, в кінці минулого року там виділили депутати кошти минулого скликання, там, чи мільйон, чи щось близько цього було закуплено наперед. Тобто це керівництво ще воно користується тим, що було накуплено тоді. А от той запас і запас по машинах, а поломаних машин все більше і більше стає. Тобто воно ще вилізе боком, повірте мені, конкретно вилізе. І якщо хтось думає, що він закупить нові машини теж ламаються. І теж треба, що за якісь кошти їх закупити? Ні, кошти є Європейський інвестиційний банк. Угу. Це теж я ще займався підготовкою тих умов. І що дивно, теж навіть керівник новий не поцікавився. Що тобто вашими напрацюваннями навіть ні, не скористалися? Я думаю, хоч ради інтересу. Ні, навіть абсолютно. Я так і не мав навіть кому передати ні програми по створенню цих маршрутних вказівників, це вже табло. Я навіть його це не цікавило абсолютно. Це дуже сумно, направду, пане Віталію, ті речі, що ви розповідаєте. Причому ж кажу, тих умови в мене фактично вони були вже на завершальній стадії. Я кажу, я просто порівняю потім з тим, що прийшло, і напишу, можливо, якщо хтось мене попрекає, що я вас заднім числом, я згоден тій людині основні принципові позиції, які я передбачив, і для чого їх в зашифрованому файлі. Прийдуть тролейбуси, і я от скажу паролі, скажу, от як треба було зробити і чому. Тому що і по головній можна нові тролейбуси пустити без проблем. Тобто є певні нюанси, які просто треба було врахувати. Я знаю, які нюанси, тому що я кажу, слава Богу, дуже багато друзів з інших і міст, і країн. І Чернівці, хто би що не казав, ну не є настільки унікальні, просто треба було порадитись з іншими фахівцями, я це міг порадитись. А нове керівництво каже, у нас живе сьогоднішнім днем, взяти зарплату та й все. Ми ж дивіться, ми нічого не отримали. Ні якоїсь стратегії розвитку, нічого. Тобто взагалі немає стратегії розвитку? Ну нічого, абсолютно. От автобуси взяти, ну автобуси пройдуть ще більше збитків. Автобуси, навіщо їх брати? Є от, власне, пане Віталію, ви зараз на ефірі, як у фахівця вас запитую, зокрема про автобуси. Розкажіть, будь ласка, все із подробицями. Чому так, чому ні? Аргументи саме. Ну дивіться, пропонується купити середні малі автобуси. Середні малі автобуси, от зараз закупив, допустимо, Херсон, подейкуючи якраз ті автобуси, що сватили в Чернівці, 20 штук атамані. От там вже сварки, 17 сидячих місць, там плюс відкидні. От на умовах пандемії, от зараз їдуть, допустимо, пазики в Садгору, 30 сидячих місць, а згадаю на Садгору взагалі, коли до пандемії, які вони їхали бідком. Як туди можна пускати малі автобуси або середні? Всі міста навкруг купують великі і трошки середніх автобусів, де людям комфортно, де низька підлога, де є кондиціонер салона. Нам, то, що нам показують, там кондиціонер тільки кабіни водія, ніякого кондиціонера салона там не передбачено було в тому, що привозили атаман. Подивіться, Франківськ купує. Франківськ має кошти, купує нові. Луцьк
Приватники купують дешеві вживані, але в чудовому стані мани. Тернопіль мало має коштів, але купує великі газові з кондиціонерами Grafenstift, також на основі манів. Тобто є кошти, нема коштів, можна знайти оптимальний вихід. Але купляти автобус, які є по суті переробленими вантажівками, ну, вони десь в райцентр, бо, може, пішли, десь на такі невеликі пасажиропотоки. А в місто, ну, це смішно, розумієте, воно не годиться. Тобто це от... А для чого це пропонують взагалі зробити? Ну, просто показати, що ми купили 20 автобусів, то і все. Ага, що щось роблять, що ухвалюють певні рішення, і це, ну, мовляв, тоді, на благо. Ну, тоді керівник може показати, що це, що от я... Що це пророблена якась робота. От в мене не їдуть тролейбуси, але в мене їдуть автобуси, от і все. Автобуси трошки простіше в тому плані, що вони, скажімо так, є більше фахівців. Але автобуси, дивіться, дорожає повномастильні матеріали. Тим більше транспортну модель, ніхто не захотів підняти транспортну модель, яка була створена. І подивитись, а куди нам потрібно дійсно пускати комунальні автобуси. Просто банальна заміна на якісь маршрути пільгові, там, де приватні перевізники несуть збитки, при тому, що у них, скажімо так, максимально оптимізована сплата податків і все, вони там несуть збитки, а нам розкажуть, що в тролейбусному депо вони будуть прибуткові, ці автобуси там. Щас. Це абсолютно шлях в нікуди. Тим більше зараз, скажімо так, автобуси масово міняє та ж Європа. Тобто можна закупити газові вживані автобуси. Розглядають багато міст купівлі з Швеції, з Німеччини. Дуже дешево можна купити. Вони і екологічніші за ці автобуси, і комфортніші на порядок. Тобто людям буде зручно, людям буде безпечно, тому що великий автобус – це є, крім того, є і безпека. Які, можливо, іще нові правила ввів на підприємстві, поки ви ще, звичайно, що працювало, Петро Продан? Ну, коли я працював, то до нього чомусь не можна було заходити з мобілкою, щось його це дуже нервувало, не знаю. То, що там зразу атмосфера просто... Тобто неможливо, некомфортно працювати? Та не то, що комфортно, там працювати реально неможливо було, так. Ви зараз на біржі? Так, я пішов, зареєструвався на біржу. Які у вас далі плани, принаймні, зважаючи на те, що це була справа вашого життя? Ну, скажіть, ще такий момент, перепрошую, а чи радилися ви з юристами судитися, так, подати до суду? Ну, радився, так. Ну, розумієте, мені юрист пояснив, що так, суд я виграю, але питання, чи ти хочеш працювати з таким керівником, і такий нюанс, що кошти зразу не отримуєш. Тобто треба ж за щось жити і... І ви від цієї ідеї відмовилися? Ну, відмовився. Прийшлось з такої точки зору. Ну, там побачимо. Розглядаю питання, можливо, і в інше місто переїхати. Тобто певні пропозиції є. Ну, будемо бачити. Поки літо хочу ще трошки відійти, тому що, скажімо так, до звільнення я теж там без відпустки досить довго пропрацював. Я передусім вам надзвичайно вдячна, що ви таки змогли сьогодні прийти попри всі чинники і обставини і сказати про це, звичайно, що в ефірі. Мені дуже сумно від того, що я почула і що сьогодні почули, чують чернівчани, буковинці, українці, загалом всі. Я сподіваюся, що все буде гаразд, і я вам, звичайно, що бажаю успіхів. Принаймні, ЗМІ завжди відкриті. Дякую вам за сьогодні. Гадачам, дякую, що були з нами. Побачимося і не перемикайте.